Радий вас вітати, я пастор Сергій Любежанін. І сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істинне Слово Божого, ви отримаєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Сьогодні хочу розібрати частину історії про Йосифа. Коли він навіть в тюрмі залишався благословенною людиною та приносив благословіння в життя оточуючих людей. Маючи благословіння Авраама, Ісаака та Якова, Йосиф навіть знаходячись у скрутних обставинах в тюрмі, продовжував бути благословенням для всіх оточуючих. Він тлумачив сни хлібодару та віночерпію. Це привернуло увагу фараона. І коли врешті-решт Йосифа покликали в палац, він зміг повністю відкрити таємницю снів фараона, передбачивши 7 років голоду, який знищив усі запаси. Також він зміг розказати фараонові мудрий план для збереження запасів їжі, щоб пережити період голоду. Фараон впізнав у Йосифа чоловіка, одарованого Духом Божим, і визнав його мудрість та розум. І сказав фараон слугам своїм: «Чи знайдемо ми таку, як він, людину, у якій був би Дух Божий?» Йосиф був призначений одним з правителів Єгипту. Він зміг також реалізувати цей план та забезпечив виживання під час голоду. Його життя стало прикладом того, як Боже благословення може бути присутнім не лише в передбаченні та розумінні, але й в мудрому втіленні цих знань у дії. В підсумку, Йосиф став благословенням не тільки для свого народу, але й для всього світу через свою вірність Богові. В цьому різниця благословенних людей від проклятих. Вони не тільки знають вихід та можуть його розказати, але вони також можуть втілити це в життя.